12 листопада. Як дружать морські коники? Любіть один одного братньою любов'ю. Римлянам 12:10. Кирило та Семен разом із батьком гуляли у парку. Хлопчики дружно грались, доки не знайшли перо птаха. Кирило голосно закричав: «Моє перо! Я його першим помітив!» «Ні, я!» – став обурюватись Семен. Брати почали сваритися і навіть битися. У суперечку втрутився тато. Він посадив синів на лаву і сказав: «Мені дуже неприємно, що ви не поділили перо. Помиріться, будь ласка!» Хлопчики надули щоки і відвернулися один від одного. «Чи хочете ви знати, як би з цим пером пограли морські коники?» – раптом спитав тато. «Так!» – одночасно відповіли брати. Тато розпочав свою розповідь. «Морські коники – дуже доброзичливі створіння. Коли вони вибирають собі друга, то щоб не розлучатися, чіпляються хвостиками. Якби морські коники знайшли перо, вони тримали б знахідку хвостиками і так разом плавали». «Але ж ми не морські коники!» – пробурчав Кирило. «І у нас немає хвостиків!» – додав Семен. «А ви спробуйте з'єднати наші мізинчики, а я розташую між ними перо». Хлопчикам дуже сподобалася ідея тата. Вони ходили, тримаючись за мізинці, між якими було перо птаха. «Важливе! Бог бажає, щоб ми жили з усіма мирно!»